та на інші теми будемо говорити з Семеном Кабакаєвим, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Семене, вітаємо вас в ефірі. Добрий день. Вітаю, радий чути. Навзаєм. Власне, найбільш такий обговорюваний зараз напрямок – це Донеччина, тому що знаємо, що окупанти не зупинилися на Луганській області, хочуть просуватися і далі. Втім, на Харківщині так само не менш гаряче. Власне, якщо вам відомі якісь подробиці, наскільки окупанти зараз контролюють якісь прикордонні населені пункти Харківської області і наскільки ймовірна загроза повторного наступу на саме місто Харків? Ну, дивіться, я б не розглядав цю ситуацію виключно якимись областями або сегментами. Да? Ми маємо повномасштабну агресію Російської Федерації по всій території України і всередині держави, тобто з задіянням диверсійно-розвідувальних груп, з задіянням сплячих агентів, зрадників, і цей список можна дуже довго продовжувати, кого вони тут винаходили за цей час, щоб вони робили шкоду нашій державі. Якщо ми розглядаємо з вами зараз саме лінію сходу і півдня, то безумовно ми бачимо, що на сході бої точаться більш інтенсивно, і на це є одна причина. Путін хоче показати внутрішній своїй еліті, внутрішньому своєму споживачу, виборцю, що він досягає тих цілей, які він поставив у ході так званої військової цієї операції. Да? А перш за все йому треба захопити повністю Донецьку і Луганську область. І коли ми з вами говоримо там Харків, чи Запоріжжя, чи Дніпро, чи Одеса, моя особиста точка зору, я от зазначаю на цьому, моя особиста точка зору складається таким чином, що можливо посилення там активності військ, тобто це і наступи, це спроба контрнаступу з боку Росії по наших позиціях, тільки після того, як Путін захопить Донецьку область. Точніше, якщо він зможе це зробити. Тому що, ну, вибачте, зараз на території Луганської, Донецької області сконцентроване найбільше угрупування військ армії Російської Федерації за всю історію війни, починаючи з 2014 року. Тобто зараз більше 20 батальйонно-тактичних груп знаходиться на території Луганщини, і вони хочуть захопити цей напрямок Бахмута, Слов'янська, Краматорська. Тобто ми бачимо, що там найбільша концентрація цих військ, ми бачимо, що там є перша мета влади Путіна показати якісь успіхи, і наше з вами завдання цього не допустити, тобто не допустити тих планів, які вони собі поставили впродовж там наступних 3-4 місяців. Пане Семене, як ви вважаєте, ключові, що допомогло, ключовим стало у тому, що росіяни захопили Лисичанськ, Сєвєродонецьк і на Луганщині? І ось ця тактика, яку вони використовують, чи допоможе вона їм при боротьбі за Донецьку область? Ну, дивіться, тактика – це ж не нова тактика, та і, в принципі, ця тактика записана в всіх їх статутах, уставах, нормативних документах, актах, стратегіях військових. І взагалі, за логікою, я чесно кажучи, 24 числа думав, що вони саме так почнуть діяти, а вони просто поїхали по дорогах, в принципі, як… Ну, я ставив ставку на те, що вони поїдуть саме по дорогах. Як це було в Донецьку, в Луганську, в Криму у 2014 році. Воно так і сталося. Але в їх статутах записано, що спочатку відпрацьовує артилерія, потім просувається піхота, потім закріплення на позиціях, підвід резервів і далі знову артилерія і ця схема. Це не нова схема, вона була задіяна під час Другої світової війни. Нічого в ній нового немає, окрім того, що витрачається шалена кількість боєприпасів, людської сили, ну, живої сили, та? І досягається мета таким чином. Вони застосовують цю тактику зараз виключно на одному цьому напрямку, тобто на Луганському напрямку, в Луганській області. Зараз вони будуть намагатися застосувати в Донецькій, але після того, як нам надали зброю і були влучені, могли бачити за останні дні, дуже багато повідомлень було і в Фейсбуці, і в засобах масової інформації, як відпрацювали
ракетні системи залпового вогню, міжнародні хімарси в тому рахунку, які нам дали наші партнери. Зараз їх пил трошки менше буде, тому що були взірвані склади з боєприпасами. Але при тому, при всьому, розраховувати на те, що це зупинить на 100% ворога, не варто, тому що нам не вистачає зброї. Тобто відповідь, що робити от з тим, щоб зупинити ворога з тією тактикою, яка у них є, нам потрібна зброя, нам потрібна артилерія, потреба авіації нікуди не ділась, і нам потрібні ракетні системи на кшталт «Хімарс» і інших систем, які є на озброєнні у країни. У цивілізованих країн, скажімо так, тоді ми зможемо ефективно протистояти армії Російської Федерації. Поки нам не надають в повному обсязі, ну, для тієї потреби, яка у нас є зараз у військах, ці системи, ну, вибачте, там, коли передають 6 самохідних артилерійських установок чи 10, ми дуже вдячні за це, і це дійсно нам допомагає, і ми дуже швидко вчимося на них працювати, ну, тобто збройні сили як організм. Але при тому, при всьому, я хочу зазначити, що цього недостатньо. Наші партнери знають повну нашу потребу, вона неодноразово озвучувалась. Вони знають потребу як в артилерії, так і в ракетних системах. І чим швидше нам світ допоможе закрити нашу потребу для Збройних сил, для нашої держави, щоб тримати оборону, тим швидше ми зможемо переходити в контрнаступ. Тому що всіх зараз дуже цікавить питання, коли ж буде контрнаступ, коли ми на півдні щось будемо звільняти, коли ми зможемо протидіяти. Друзі, ми зможемо протидіяти, коли країни Європи, Сполучені Штати і інші зможуть нам в більшому обсязі допомагати зброєю. Станом на зараз, з тими ресурсами, якими ми опинились, от на 22-й рік, зараз цього недостатньо, щоб ефективно протидіяти. Але навіть з тим, що у нас зараз є, ви можете бачити, як ми вибили окупантів з Чернігова, з Сум, з Київщини, як вони не змогли просунутися далі по території України на сході, тобто Харківська область, Донецька область. Тобто, якщо ми говоримо про ефективність військовослужбовців Збройних сил, нашого силового блоку в цілому, наша ефективність набагато краща, ніж ефективність там задіяння тієї самої техніки в Росії або живої сили. Тому що там, ну, знаєте, як під час Другої світової війни Жуков не шкодував і вкидав в бой тисячами, десятками тисяч людей, та, як він там казав, баби що наражають. Так зараз діє і Путін. Ну, зараз Росія втратила за ці 4 місяці більше, ніж в двох чеченських кампаніях, в афганській кампанії. Ну, це ж про щось теж говорить. Нищівні втрати. Так, так. Ще додам інформації, згодом продовжимо обговорення. Російська артилерія продовжує завдавати ударів по Слов'янському району Донеччини з околиці Зюма на півночі і близько Лисичанська на сході. За даними британської розвідки, окупанти домоглися ще кількох невеликих територіальних успіхів в районі Попасної. Контроль над трасою, яка з'єднує Донецьк із Харковом, імовірно буде важливим об'єктом для Росії в її спробах просунутися через Донецьк. Донецьку область, йдеться у звіті. Попередньо британці повідомляли, що окупанти розміщують свої війська у напрямку Сіверська, тому найближчою метою загарбників, ймовірно, стане саме захоплення цього міста для подальшого наступу в області. Ну, так само, як ми очікуємо на зброю, ось це рішення Путіна, чи то якихось військовокомандувачів взяти оперативну паузу, ймовірно, викликане так само їхнім бажанням зібрати якісь резерви, підтягнути якусь техніку. Наскільки ця оперативна пауза може затягнутися, на вашу думку? Дуже важко прогнозувати. Насправді, я вам не дам відповідь на це питання, тому що все залежить від морально-психологічного стану супротивника і втрат, які він несе. Чому вони відступили від Києва, Чернігова, Сум? Тому що вони зазнали нищівних втрат, тому що знищувались пункти управління, знищувались колони, які вони висилали. Говорити зараз про те, через скільки може можливий наступ, чи просування можливе,
чи ще якісь речі, дуже, дуже, дуже складно. Я не хочу вводити нікого в оману. Ми повинні розуміти, що кожен день російська армія фінансується максимально за всю історію з 91-го року Російської Федерації. І це я маю на увазі і по заробітній платі російських солдат, і по техніці. Тобто у них забезпечення йде шалене. І вони там, де вони програють, вони зараз будуть представляти свої сили, резерви. Вони зараз створюють додатковий окремий корпус резерву, який перекидається частково в Білорусь, частково буде перекидатись в Україну. Питання тільки куди, на схід чи на південь. Тобто вони приймають кроки, ми знаємо про ці кроки, і ми повинні бути до них готові. І ми, в принципі, до них готові, я вважаю. Почули вас, пане Семене, і ще до одного напрямку на південь перенесемося. Окупанти можуть туди стягнути резерви із Криму, проте нині такого руху не зафіксовано, повідомляє таке оперативне командування. За даними Генштабу Збройних сил, ворог також отримує до 3 носіїв високоточної зброї, аби завдати ракетні удари по об'єктах на південнобузькому напрямку. Крім того, російська армія готується до наступу українських сил оборони. Жителі вже Херсонщини закликають готувати укриття, аби пережити контрнаступ ЗСУ, а краще виїхати з області, заявив таке, зокрема, в ефірі нашого телеканалу перший заступник голови Херсонщини Юрій Соболевський. А віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук радила те ж саме зробити жителям Запоріжжя. Пане Семене, наскільки присутність цивільних людей у містах та областях, які ось-ось будуть дійсно у важких боях, в яких йтиметься контрнаступ, наскільки вони, скажімо так, роблять важче нашим військовим? Труднощі абсолютно абсолютно складніше воювати, коли ти знаєш, що ти можеш зачепити випадково мирне населення, цивільне населення. Тому я б радив би всім, хто може чути, всім, хто може передати своїм друзям, знайомим, хто живе в окупації в напрямку Херсонщини, або шукати, де можна заховатись, в якихось там селах у друзів, але це крайній випадок, або в якихось бомбосховищах. Але я б радив би, як і радить наша влада, і це правильна порада, виїжджати, як тільки є така можливість, їхати через територію Росії, якщо треба, через Литву, Естонію, повертатись назад в Україну. Так, це довгий, складний шлях, але краще зберегти своє життя і витратити декілька днів на таке пересування, ніж опинитись під вогнем і чекати, що той чи інший уламок, чи той чи інший снаряд може прилетіти в твій будинок, твою квартиру, твою родину. Треба думати про себе і про своїх близьких, і виїжджати, якщо є така можливість. Це абсолютно правильна порада, і ну, треба дослухатись, друзі. Пане Семене, ось ці наші далекобійні удари, зокрема із РСЗВ, явно завдають поразки російській армії, російським військовослужбовцям в тилу. Наскільки ось така наша тактика, вона може відсунути ось цей їхній наступ, знову ж таки, на Донецькому напрямку, і наскільки може наблизити наші контратакувальні дії на Херсонщині? Ну, слухайте, давайте так. Зараз війна складається з того, що більше 70% працюють артилеристи і ракетні системи. Ну, мені здається, цього більш ніж достатньо, да, для розуміння, що може змінити хід війни. Хід війни можуть змінити артилерійські системи і ракетні системи. Ракетні системи в тому рахунку і протикорабельні, і всі інші. Тобто ми повинні розраховувати, що саме ця складова, і прогнозувати, що саме ця складова стане вирішальною. Ви знаєте, це ж новітня війна. Та війна, яка відбувається у нас, це новітня війна з застосуванням багатьох засобів. Наприклад, безпілотники. Безпілотники – це
компонента, яка раніше не використовувалась в жодній війні, це от зброя сучасна. Те, що там десь в Афганістані, чи в Африці, чи на Близькому Сході, десь там пару безпілотників літали, і там пару джипів, чи ще чогось, чи якихось пунктів познищували, ну це ж не повномасштабна війна, як у нас була. Плюс до того всього системи радіолокаційної боротьби і радіоелектронної розвідки. В такому масовому застосуванні цього ніде не було. Плюс до цього, до всього агентура, про яку я вже казав, да, яка там спала весь цей час, чи була задіяна, або диверсійно-розвідувальні групи. Ну, ви знаєте, от такої війни ще ніколи не було. І велика складова в цій війні – це саме артилерійська складова. І саме за рахунок артилерійської складової ми можемо змінити цей хід війни. Безумовно, нанесення ракетними системами по пунктах управління, по пунктах зберігання зброї, боєприпасів, вони мають ключовий і переважний такий важіль для нас. Але питання в тому, скільки у нас цих систем. Я там не хочу ніяких військових таємниць розкривати, але їх недостатньо станом на сьогодні. Їх потрібно більше і більше, якщо ми хочемо перемогти Російську Федерацію. Пане Семене, дрони ви згадали і бачили сьогодні, зокрема, новину, що Мінцифри назбирали кошти на те, щоб покрити всю лінію фронту, так як вони про це збиралися так зробити, ось цими дронами і звичайними безпілотниками. Яку головне завдання, головні рішення може приносити ось використання дронів і у великій кількості? Слухайте, що таке дрони? Дронів є дуже багато. Да? Є близького радіусу дії дрони, є тактичні дрони, є тактично-оперативні, є оперативні дрони, є стратегічні дрони. Для кожного роду військ, для кожного підрозділу потрібен свій безпілотний літальний апарат. Чи ти сидиш в окопі, і тобі треба там до 5 кілометрів подивитись, що робить ворог, і це там один тип дронів, чи це до 10 кілометрів, чи тобі потрібно на відстань там 50-60 кілометрів мати можливість коригувати артилерію, чи тобі потрібно прознімати інформацію по певній ділянці фронта там протягом, наприклад, там 4-5 годин з урахуванням того, щоб тебе не збили на великій висоті. Це інший вид дрона. Є ударні дрони, такі як там Байрактар, наприклад. Є великі дрони, типу Global Hawk, які там літають і можуть 2-3 доби перебувати в повітрі і знімати інформацію. Ви знаєте, якщо виходити от з точки зору забезпечення всіх збройних сил всіма необхідними безпілотниками, ну я не знаю, скільки це грошей треба, щоб закрити всю повністю потребу, тому що безпілотники падають, тому що знову ж працюють система радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби з боку Російської Федерації. Про це теж треба говорити. Та якщо б вони не падали, у нас би не було такої величезної потреби. Це знову ж складова новітньої сучасної війни, про яку я говорю. І тут треба бути готовим закуповувати ці дрони, ну, вибачте, як насіння, тому що їх потрібно дуже-дуже багато, тому що дуже-дуже багато їх виводиться зі строю. Тому будь-яка ініціатива, будь-яка організація, компанія, волонтерська, приватна, державна, вона повинна вітатися і вона вітається, тому що нам потрібно дуже багато безпілотників.